свинці, зміщення хребців або навіть переломи рук та ніг. В Україні, за статистикою, кожна п'ята травма, з якою звертаються до дитячого травматолога, була отримана саме на дитячому майданчику, який має бути цілком безпечним. А ось у Європі ситуація з дитячими майданчиками зовсім інша. У країнах Євросоюзу дитячі майданчики розміщуються далеко не на всіх подвір'ях. Але кожен з них – це втілення дитячих мрій про веселі пригоди і розваги. Типових майданчиків просто не існує, а деякі з них більше нагадують не комплекс атракціонів, а справжні витвори архітектурного мистецтва. У всіх країнах діє єдиний стандарт безпеки. Тому, наприклад, у Норвегії на кожному майданчику стається лише 1-2 нещасних випадків на рік. А в Німеччині навіть існує така професія – інспектор дитячих майданчиків. Щороку вони перевіряють 1500 об'єктів. Тому смертельні випадки і тяжкі каліцтва на європейських дитячих майданчиках бувають не частіше, ніж раз на десятиліття. У «Все буде добре» звернулася мама по допомогу. Її дитина отримала травму саме на дитячому майданчику. З цією ситуацією ми сьогодні розберемося за допомогою моїх гостей, а також експертів, дбайливих батьків і спортсменів. Тимур Мазур та Марина Узелкова. А зараз зустрічайте Олександра. Вітаємо, Олександр. Здравствуйте. Слухаємо вас. Що сталося? У мене є дочка, їй 2,5 роки, звати її Поліна. Ми багато часу проводимо в дитячих площадках. Це було приблизно місяць тому. Ми гуляли на площадці, моя дочка гуляла з м'ячиком. М'ячик вона підкинула, він вкатився в сторону качелі. Мой ребенок побежал за мячиком, я просто находилась на той дистанции, потому что я не могла предотвратить, чтобы она не ударилась. Я не успела добежать. И моего ребенка качели ударила в лоб. У меня началась паника, у меня ребенка разбитый лоб, она плачет, у нее идет кровь. Я, понятное дело, я срываюсь с места, беру все вещи, беру ребенка, бегу домой, обрабатываю рану, вызываю врача на дом. Благо, все обошлось, ни сотрясения мозга, ничего не было, но, к сожалению, шрам остался у ребенка. Чому ви вважаєте, що проблема саме у майданчику? Этого не могло бы не случиться, если бы качеля была ограждена забором по периметру, или бы находилась дальше от того места, там, где дети бегают, гуляют. Не продумано все для безпеки детей. Де ти гуляєш з дітьми? Я гуляю, звісно, на площадці. Возле дома є у нас площадки, і мене діти буквально, вони мене виводять туди погуляти. Вони кажуть, папа, ми хочемо на площадку. А таких прикрих випадків з твоїми діточками не було? І, звісно, такі випадки бувають. Там діти якийсь ушиб, то випали там з качелі, то ще щось. Ну, благо, що закінчилося все добре з моїми дітками. У мене багато було таких випадків, коли Роберт травмувався саме на майданчиках. Була така качеля, яка дуже швидко крутиться. Роберт за своєю неуважністю біг, оглядався на мене. Я йому якраз в цей час кажу, Роберт, будь обережен. І він впав, і якраз його вдарила ця качеля. В нього була дуже велика шишка. У нас є експерт з безпеки дитячих майданчиків Роман Копитін. Я по роду своєї діяльності займаюся встановленням дитячих майданчиків. І одного разу просто спало на думку поїхати з колегами до Великобританії. Там є така Королевська асоціація запобігання нещасних випадків. У них є великі статистичні дані. Коли травмувалася дитина, лікар завжди запитає, на якому виді обладнання, там, як це сталося. Вони все фіксують. І збирають статистику. Збирають статистику. Я не можу про нашу країну похвалитися, що у нас діє той стандарт безпеки європейський. Вони економлять? Ні. Они сначала приходят, к ним приходишь, говорят, ребята, почему, вот я смотрю вот эти майданчики дитячі, да, сначала были качественные оборудование, так. Качественные материалы, да, а сейчас какая-то не железо, а фольга, они мне говорят, сам директор говорит, ну ты знаешь, надо же когда-то деньги зарабатывать. Я влаштувала у соціальних мережах флешмоб з хештегом «Майданчики-вбивці». Ви можете подивитися, будь ласка. Батьки під таким хештегом публікували фотографії дитячих майданчиків, де діти ризикують своїм життям. Як бачите, проблема існує розповсюджена усією Україною. Крім того, деякі батьки не лише от надіслали фото, а створили ініціативні групи для того, щоб дійсно вирішити проблему. Я відрядила до них юриста і експерта з безпеки дитячих майданчиків. Подивимося, що з цього вийшло. На перший погляд, звичайний дитячий майданчик. Подібне є на кожному другому подвір'ї. Але ініціативна група батьків вважає, що малята, граючись тут, ризикують здоров'ям.
Експерт з безпеки Роман Копитін та юрист Вікторія Новохатько відгукнулися на їхнє прохання про допомогу. Які приховані загрози можна виявити в об'єктах дитячих майданчиків, скоро дізнаємось. А просто зараз – екскурсія від батьків. Постоянно маленькі діти підпадають під качелю. Вот этот вот бортик у песочницы, он очень острый. Вот любое падение, это не то, что ссадина, это травма может быть серьезная. Машины проезжают, вот есть дыра в заборе, дети могут выскочить, попасть под машину. А ось молодий батько Олександр вважає, що жінки прискіпуються до дрібниць. Та нормальні це площадки, ви ще не бачили других площадок. Тут ще можна нормально дітям кататися. Ви посмотрели на другі, ви походили. Вислухавши батьків, Роман Копитін готовий оголосити професійний аналіз усіх небезпек цього майданчика. Качелі, вони не можуть бути частиною комплексу ігрового. Вони повинні бути окремо, да? Коли дитина з'їхав, да, він іще шляхи для ігри. І от я, дитина, вибіжав, і чомусь я ударяю з самих катаючихся дітей. Точно так же ігровий комплекс. Видите, тут фанера, вона вже потрескана, вже є ризики отримати якісь травми. Проте молодий татусь вперто відмовляється бачити в гірці якусь серйозну небезпеку для дітей. Вона ж вроді нормальна з виду, нормально покрашена, от крепка, доволі, можна сказати, неплохая. Здається, молодого татка не переконати. Однак Роман Копитін недарма привіз з собою цю таємничу валізку. Що в ній ховається, скоро дізнаємось. Я впевнена, що усім батькам, які присутні сьогодні тут, є що сказати з цього приводу. Марина Шевченка, будь ласка, де ти гуляєш з дитинкою, з донечкою? На площадках. І, звісно, перший вопрос номер один, який мене інтересує, от куди обращатися? Кому жалуватися? Или кожен раз винить себе? Ми сьогодні про це дізнаємося. Ви, напевно, будете знати, як діяти, якщо ви бачите, що дитячий майданчик небезпечний. Ви зверталися до яких інстанцій? Знаєте, я в цих інстанціях, наразі, таки розчарована. Відповідь була завжди ноль. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб змусити відповідальних осіб відремонтувати, довести до належного стану майданчики, за які вони і мають відповідати. Наскільки це легко взагалі, чи можливо це, ви дізнаєтеся дуже скоро. А поки що ще батьки, які мають що розповісти. У мене от історія по поводу качества дитячих площадок і качества їх виготовлення. Так. Була звичайна от карусель, поставили, спустя где-то 2-3 місяці розболтались болти всі, почав этот диск, який должен бути стационарным, слетать. Дети падают, синяки, ушибы. Позвонили в фирму, они приехали, вкрутили те же самые болты, взяли 250 гривен с родителей и уехали. Еще и гроши взяли. Да. Через 2 недели ситуация повторилась, только уже болты сломались. Это какого качества должны быть болты? В результате я психанул и просто эту карусель заварил. Правильно. И с тех пор нету никаких проблем. У нас, на жаль, в Україні виробники на наших майданчиках тестують своє обладнання. Але в Європі ситуація інша. Перед тим, як встановити яке-небудь обладнання, лабораторія тестує це обладнання на відповідність стандарту безпеки. Я вас, Романе, зараз слухаю і дивуюсь. Да? Є певний ланцюг, що є відповідальні люди за те, за те, за те. А в нас? Я була свідком у Відні ситуації, коли дитина з гірки скотилася, і от вона плаче, мама тут злякалася. Через 3 хвилини поліцейські і швидка. Так. Я от в шоці була. Вікторія Новохатько, юрист, сьогодні з нами, і теж мама. Так. Скільки дитинці? Моєму сину 4 роки. 4 роки. Я з ним гуляю на всіх дитячих майданчиках, окрім тих, що я можу побачити своїм оком, навіть своїм юридичним оком, не професійно-технічним, да, що вони небезпечні. А як це юрист може визначити? А я читала наші державні будівельні норми. Я вважаю, що краще такі випадки попередити, тому що чекати, що щось трапиться, і ви підете притягати до відповідальності винних осіб. Ну, притягнуть того, накладуть на нього штраф 1700 гривень. Коли вам це компенсують, чи достатньо вам буде цього? І треба звертатися письмово, це обов'язково, тому що усне звернення, вони не несуть ніякої нагрузки. А чи буде більш ефективним, Вікторія, якщо батьки об'єднаються? Це психологічно, все одно це впливає на посадових осіб. Безумовно, оці відповідальні особи будуть намагатися перекласти відповідальність на матусю, що вона не догледіла.
Як вирішується, хто ж все-таки винен? Довести це вкрай складно насамперед. Там експертиза якась буде? Експертиза повинна бути обов'язкова, але відповідальність може бути не тільки за те, що дитина травмувалася вже на майданчику, це вже як наслідок. Відповідальність має бути за те, що вона, цей дитячий майданчик, він не відповідає цим державним будівельним нормам. Увага на екран! Ми продовжуємо слідкувати за нашими активістами. Отже, на дитячому майданчику експерт з безпеки Роман Копитін переходить до найцікавішого. Адже саме зараз протестує звичайний український майданчик європейськими гаджетами. Це наш ребенок. Ми садимо нашого ребенка. От у нього капюшон на куртці, да? От він з'їжджає, да, у нас. І ми бачимо, що є можливість зацепления цієї фурнітури в горки, і бачимо, що ребенок не може з'їхати. Видите, то есть ребенок зацепился, а зацепился он капюшоном, и у него вот в данный момент происходит удушье. Здається, у молодого батька починають потроху розкриватися очі. Та задушення дитини на звичайній гірці – це ще не все. С бортиком проблема следующая. Вот этот среднестатистический палец ребенка. И вот он съехал, и у него происходит защемление. І він, відповідно, отримує травму. Для кожної частини тіла дитини в Романа Копитіна є окремий європейський пристрій. Вони використовують ось такі приспособлення, які імітують от голову дитини, нога дитини. І головна ідея, щоб дитина на висоті не потрапив в ситуації, в якій він не може сам собі допомогти. Тобто, якщо у нього проходить нога, у нього, соответственно, должна і пройти голова. І от видите, здесь лестница проходит нога у ребенка. То есть нам нужно быть уверенными, что пройдет голова. Вот здесь, кстати, видите, с это этим нормально, все нормально. Здесь производитель предусмотрел функции лазания. Да, он это сделал правильно с точки зрения безопасности, но качели, опять же, он не должен был здесь ставить. Наші українські будівельні норми, вони іноді, ну, пишуть такі дурниці. Впала дитина з якоїсь висоти, да? Є у нас зазвичай на майданчик такий пісочок, такий втрамбований роками, проросший травичкою, так? І котячими фекаліями. Нам приходить відписка від ЖЕКу, що згідно наших державних будівельних норм, ущільнене піщане покриття, воно теж є переліку безпечних покриттів. А що ж робити, якщо ЖЕКи не хочуть встановлювати гарні майданчики, бо їм це, я так зрозуміла, невигідно. Купуючи обладнання в Україні, не є обов'язковою вимогою наявність сертифіката безпеки, тому що в Україні його не існує. Є єдиний сертифікат СЕС, жодного контролю безпеки, провели тендер, є майданчик, який має ЖЕК. Потім його експлуатує, витрачає гроші на технічне, підтримку технічного стану і все інше. Але ЖЕК не є професіоналом, він має побачити цей сертифікат безпеки, його має хтось видати. На жаль, в Україні видати такий сертифікат немає жодного інстанції. І тому це приладдя, за допомогою якого ви там безпеку з'ясовували, це ви привезли звідки? Так, так, це саме це приладдя, за якими ТЮВ лабораторії в Німеччині тестують на безпеку всі елементи. Угу. У нас виробники, якщо ви можете, дуже часто помітити, на ігровому обладнанні вішають такі стікери. Вага одного користувача має бути не більше 75 кілограмів. Це як моя дитина, мій хлопчик, щось сталося, йому потрібна допомога. Я зі своєю вагою не можу зайти на цей майданчик, і я можу там щось зламати. Тобто вже вони перекладають відповідальність на батьків. Попри такі явні небезпеки на дитячому майданчику, щодня ми у зоні ризику прихованих небезпек – вірусів, що активізуються у цей період. Аби запобігти сезонним застудам, рекомендують приділяти увагу зволоженню та захисту слизової оболонки носа. Вважається, що натуральний розчин морської води, збагачений мінеральними солями та мікроелементами, дбайливо догляне та очистить носики від народження. Продовжуємо дивитися наше розслідування. На дитячому майданчику молодий татко, попри застереження Романа Копитіна, продовжує гойдати дитину на гойдалці. Експерт поспішає роз'яснити всі небезпеки такої розваги. Європейський стандарт нам говорить про те, що у нас має бути тільки гибкий підвіз. Цепь или канат. Если мы сымитируем катание ребенка, представим, что он упал с качели, да, он травмирует ребенка, то есть очень серьезно, потому что сидение находится на
уровне шеи, головы, там, 3-4-летнего ребенка. Также хотел обратить ваше внимание вот на этот балансир. Была предусмотрена здесь амортизация, да, но это она уже не работает, не справляется со своей функцией. Дети получают очень большой удар на позвоночник, когда катаются здесь. Тут можно было или заменить на аналогичные, но новые, которые будут работать, или просто вкопать две автомобильных покрышки, и тогда это будет нормальным амортизатором на долгие годы. На сам кінець Роман Копитін нарікає на загальну занедбаність території. Это дерево уже оно износилось, дети могут травмироваться, получить какие-то занозы. Нарешті батько Олександр переконується, що звичайний на перший погляд майданчик приховує безліч небезпек. Ми согласні з вами на домінятному ті качелі. Ми хочемо безпокоїтися за наших дітей. Експерт з безпеки свою просвітницьку роботу виконав. Далі допомагати батькам береться юрист Вікторія Новохатько. Зараз я вам пропоную, щоб це все не залишилось на словах, пройти безпосередньо до ЖЕКу та залишити свою заяву, чекати від них не тільки відповіді, а й дій. Вікторія заповнює заяву, в якій прописано вимоги батьків до балансу утримувача, включаючи зауваження Романа Копитіна. І з колективною заявою юрист веде обурених батьків до ЖЕКу, який несе повну відповідальність за стан дитячого майданчика. Ми прийшли з колективною заявою. А можна нам зареєструвати її? Секретар ЖЕКу зустрічає групу батьків не надто приязно. А де начальник ЖЕКу? Начальник усе впевнений. Його люди не приїхали. Ми почекаємо. Дочекавшись своєї черги, батьки під керівництвом юриста блокують двері начальниці ЖЕКу. Олександро, повертайтеся до нас, будь ласка. Але перш ніж ми продовжимо, питання до Мариночки. З донечкою гуляєш на сучасному дитячому майданчику. Так. А чи знаєш ти, які небезпеки там криються? Ну, на сучасній, да, площадці, чого я боюсь? Я боюсь качель. Які батьки в усі часи? Це отака явна небезпека, але ви будете шоковані через приховані небезпеки на сучасних, здавалося б, безпечних дитячих майданчиках. Для того, щоб це з'ясувати, я запросила експерта з хімічної безпеки Дениса Павловського. Вітаємо вас, Дениса. Як так сталося у сучасному житті, що хімічна безпека і дитячий майданчик в одному реченні? Так, справді, є прихована загроза і є так званий прихований вбивця. Це фарба. Як таке може бути? Дитячий майданчик і небезпечна фарба? Фарба в своєму складі містить свинець. Боже, я як мама не замислювалася. Ще в Україні такі дуже завишені норми. Ми робили дослідження фарб. Відбиралися фарби для аналізу з трьох міст України. Це Київ, Харків і Дніпро. Серед цих фарб були фарби білого, жовтого і червоного кольорів. І нові дитячі майданчики, вони пофарбовані в основному 90% – це фарбами жовтого та червоного кольорів, саме таких яскравих кольорів. За результатами дослідження, 53% жовтих фарб і 35% червоних фарб, вони містять свинець в концентраціях, які перевищують в 100-300 разів. Це жах. І як це може вплинути на здоров'я дітлахів? Всесвітня організація охорони здоров'я класифікується таке захворювання, як розумова відсталість, спричинена свинцем. І, на превеликий жаль, наші діти, вони не знають про це, і наші батьки не знають про це. Я більше скажу, навіть наш уряд до кінця не знає про таку проблему. В принципі, в високорозвинених країнах такі заборони існують. Цей свинець, він що, випаровується? Чи дитина має торкатися? От як воно? Безпосередній контакт. Дитина торкається, фарба стирається, вона потрапляє до організму. Потрібно робити аналізи крові дитини на рівень свинцю. Ми розуміємо, що це фарби побутового призначення. А як визначити? Там у складі написано буде щось? Ви знаєте, в рамках нашого дослідження, так. Із 53 зразків, 8 зразків фарб, там, де написано, немає свинцю. Його дійсно, результат дослідження підтвердив, що його немає. А чому ж тоді виробники дитячих майданчиків використовують зі свинцем? Вона більш стійка чи більш дешева? Вони не порушують національне законодавство. Але розумієте, але є виробники, і вони добровільно замінюють свинець на оксиди титану. Вони дорожчі. Але вони безпечніші. Просто що дорожче. А що ж робити тоді батькам? Ми можемо звернутися до виробника і запитати, якою фарбою він фарбував. Припустимо, є свинець. Нам потрібно мінімізувати цей контакт, правильно? Як контакт? Тобто контакт руками,
Полотенечко так. От, ні. Можна, наприклад, зачистити те покриття і нанести фарбу, наприклад, без свинцевої, яку ми знаємо, що там немає свинцю. Вона продається. Маємо право на це? Ми знаємо роботу наших ЖЕКів. Відповідно, ну кому залишається рятувати наших дітей? Безпосередньо нашим батькам. Саме так, відповідальність і на батьках, і тому наша ініціативна група звернулася до ЖКГ. Увага на екран. Розлючені батьки з двору, де розміщено небезпечний майданчик, разом з юристом прийшли озвучити свої скарги начальниці ЖЕКу. Ми можемо зайти до вас на прийом? Ми просто заяви. Повинні нас пустити. Прийшли на прийом з приводу дитячого майданчика. Який будинок? Пітерська 4. Пітерська 4. Чи відноситься він до вас на баланс? Дитячі майданчики, я так розумію, вони повинні бути в нас на балансі. Так, якщо це ваше, чи ви там не прибираєте? От ми тільки що там з дітьми гулялись, там мусор, там ніхто не вбирає. Ну, я думаю, що просто може, що до вашого будинку ще не дійшли. Відповідно до правил благоустрою, повинні дитячі майданчики не тільки обстежуватись, це повинно засвідчуватися з актом. Акт проведених робіт должен бути. У мене немає ще нічого. Акту перевірки дитячого майданчика, як і передбачали, немає. Та стається щось неймовірне. Начальниця ЖЕКу, не сперечаючись, вирішує піти батькам на зустріч. Я б хотіла навіть піти на той майданчик з вами, подивитися, який той майданчик. Ми можемо сходити. Я думала, чоловік буде закриватися, прятатися, буде в негативі, а вийшло все наоборот. Роман Копитін ще раз показує всі небезпеки дитячого майданчика, але цього разу вже персонально начальниці ЖЕКу. Інженер має прийти місцевий. У нього це займе 3 хвилини обійти і подивитися, а нічого не відкрутилось, розхиталось. Це просто елементарні такі речі. Бажання батьків, які вони хочуть на цьому дитячому майданчику, ми їх виконаємо. Я думаю, на наступній неділі. Ви нам обіцяєте, що ви все зробите, да? Ми вам повіримо. Я не ожидала, что директор выйдет на площадку, пройдет вместе с нами, посмотрит все и будет соглашаться со всеми нашими требованиями. Чи виконає начальниця ЖЕКу обіцянку, ще дізнаємось. А доти Роман Копитін огороджує небезпечну територію стрічкою. Вікторія, ми чекаємо на ваші коментарі. По-перше, треба звертатися до ЖЕКу. Треба написати заяву. Це не обов'язково має бути колективна заява. Не обов'язково вона має бути складена юристом. В ній повинні бути вказані такі моменти, до кого ми звертаємось, що ми хочемо, хто звертається обов'язково, тому що анонімні заяви не буде розглянута. І вказати, на яку адресу чи куди ми бажаємо отримати відповідь. Все. Якщо ми надаємо якийсь певний строк, зазвичай він становить 15 днів. Якщо в цей строк нам не відповіли, ми маємо скаржитись. В цьому конкретному випадку ми можемо поскаржитись в управління благоустрою міста Києва. І вони мають вплив на начальника ЖЕКа. Вони можуть притягнути її до відповідальності. Ще можна зателефонувати в контактний міський центр міста Києва. Там теж відреагують навіть на усне звернення. В итоге, когда доходит все дело до суда, правда является только то, что было написано. Поэтому очень важно писать. Ще я хочу додати, що на прийомі начальника ЖЕКа батьки мають запитати акт обстеження цих майданчиків. Тому що він має бути проведений регулярно, двічі на рік, восени і весні має бути складений акт. Наші активісти, як ми бачили, домовилися з керівницею ЖКГ. І безумовно ми її проконтролюємо, що сталося через тиждень. Площадка. Пришли сюда, хотели поиграть с ребенком, но она свежевыкрашенная. Запах краски даже слышен. Кстати, про свинец мы у начальницы ЖЕКа спросили. Его в этой краске нет. Сделали так называемые амортизаторы в этой качели, шину поставили. На этом этапе все выполнено, как и обещали. Видите, заборчик закрыли со стороны дороги. На площадке довольно-таки убрано. Песочек почищенный. Видно, что подметали. Мусорник чистый. Ой, и лавочку поменяли. Досточку, панельку поменяли. Действительно, были сделаны некоторые изменения технического состояния площадки, которые сделали ее более безопасной. Хотелось бы, чтобы они производились, это техосмотр площадки, как техосмотр автомобиля, производился регулярно. А батьки вже задоволені. Ну, правда, наскільки ж це приємно бачити, що є результат спільних зусиль задля того, щоб діточки були і веселі, і здорові. Олександре, ви стільки інформації почули, були з нами сьогодні, за всім спостерігали. Як ваші враження, які ви висновки зробили? Після таких історій, які я тільки що бачила в нашій студії,
Я сделала все-таки, что есть смысл обращаться в ЖЭКи, стучаться в двери, писать, обязательно писать, как вы сказали. Вот. Объединяться с родителями тоже, что это может быть больше людей, больше эффекта создаст, как говорится. То есть я смысл увидела в этом. Спасибо большое. Ми дізналися сьогодні багато нового, а найголовніше – переконалися вкотре, що якщо об'єднати зусилля людей, які зацікавлені у чомусь, на благо, наприклад, наших дітей, то все буде добре, я в цьому переконана. Дякую вам дуже за допомогу, шановні експерти. Дякую.